Спонсор показу «Інфлюцит». Час перемагати застуду. Мої вітання! З вами Марина Шевлюга і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на п'ятницю, 5 лютого. Спонсор показу «Інфлюцит». «Інфлюцит. Час перемагати застуду». 5 лютого народився Хайрам Стівенс Максимум, британський винахідник, творець знаменитого кулемета «Максим». Саме завдяки йому війна перетворилася з маневреної на окопну, а один захищений кулеметник міг зупинити наступ тисячі бійців і кавалерії. Аби дати достойну відповідь кулемету «Максим», були розроблені принципово нові види озброєнь – танки і військова авіація. А чим саме озброїлась погода саме сьогодні? Увага на нашу карту! Тільки-но хмари заполонять небо західного регіону країни, сонце одразу ж візьметься їх розганяти. Майже усю територію від Волині і до самих Карпат опади обійдуть стороною. А от Львівщина, на противагу, заблищить під невеличким снігом. Ртутні стовпчики вночі опустяться до мінус 2, дені піднімуться до 4 градусів вище нуля. Невеликий сніг притрусить майже усюди на сході України. Втім, вирішить пройти повз Харківщину. Там переважатиме мінливо-хмарна погода. Щодо температури повітря, то вночі стовпчики термометрів опиняться на позначці мінус 3, вдень покажуть 3 градуси із плюсом. На півночі країни сонце прогулюватиметься у компанії хмар на Чернігівщині та Сумщині. А до Київщини та Житомирщини прийде у компанії із невеликим дощем. На території регіону температура повітря в день становитиме плюс 3, вночі ж покаже 4 градуси нижче нуля. Швидкоплинні хмари не спричинять жодних опадів у центрі країни. Жителі територій від Полтавщини до Вінниччини навіть мружитимуться від сонечка. Після нічних показників до мінус 4, в день температура повітря становитиме 2 градуси із плюсом. А от південь України відпочиватиме у хмарному капелюсі. І лише жителям Сімферополя парасольки б не були зайвими, адже там йтиме мокрий сніг. На території решти областей сухо. Вдень синоптики прогнозують 6 градусів тепла, вночі ж 2 із позначкою мінус. У столиці задощить, проте настрій киянам підійматиме інколи сонце. А температура його підтримає і покаже вночі до мінус 1, вдень до 3 градусів тепла. Такою буде п'ятниця 5 лютого. Незважаючи на погоду за вікном, дбайте про погоду в колі ваших рідних та близьких. Щастя вам і до нових зустрічей! Спонсор показу «Інфлюцит». Час перемагати застуду.